подальшому ми запланували, що коли в нас буде вироблена вже якась певна стратегія нашої роботи, то наступні ми на черговій зустрічі будемо планувати наступні вже зустрічі і формувати план роботи. Коротенько, ми вже по вступному слові все. Я пропоную, щоб ми. Щоб коротенько, скажімо так, з вступним словом Максим Юсович виступив, а вже далі почнемо так дискутувати і працювати в робочому режимі. Враховуючи загальну ситуацію в Україні. І тому на сьогоднішній день турбованість, яку проявляє суспільство у зв'язку з намірами застосування технології видобутку сланцевого газу, саме за допомогою застосування які зобов'язалися за власні кошти на протязі 5 років здійснити геологічне вивчення територій і підійти до питання можливості вивчення сланцевого газу в тому випадку, якщо наявність такої продукції буде ними виявлена під час проведення робіт геологічного вивчення. Звичайно, існує велика кількість щодо застережень щодо можливого впливу технології видобутку сланцевого газу на водні ресурси. Однак, як показує світова практика, зокрема практика видобування сланцевого газу в Сполучених Штатах, які на сьогоднішній день є, скажімо так, лідером в плані використання цієї технології. І так само, в свою чергу, десь займають ведучі провідні позиції фактично в сфері приведення законодавства, яке регламентує порядок використання надр у них в країні, у відповідність з можливостями і вимогами технологій, які використовуються для видобутку сланцевого газу. Американські інвестори досить активно і потужно проводять семінари і навчальні роботи безпосередньо у нас в Україні. Нещодавно відбувся семінар і щодо ефективності власне технологій під час застосування технологій під час видобутку з метою збереження безпосередньо водних ресурсів. От, на цій зустрічі були присутні високі посадові особи Великобританії. Також був забезпечений відеозв'язок з спеціалістами безпосередньо зі Сполучених
приведення власного законодавства у відповідність до норм, які би могли забезпечити максимально безболісний і ефективний шлях впровадження цих новітніх технологій. І в принципі, на нашу думку, за той час, поки інвестори будуть здійснювати геологічне вивчення, силами Міністерства екології, інших профільних міністерств і відомств буде проведено досить великий обсяг роботи для того, щоб на момент, коли ми підійдемо вже фактично до якихось висновків і прийняття рішень щодо можливості використання сланцевого газу видобутку на нашій території, наше законодавство буде відповідати тим вимогам і тим нормам, які загально прийняті на сьогоднішній день в світовій практиці. Те саме, власне, в першу чергу, це стосується питання екології і питання захисту довкілля і навколишнього середовища безпосередньо на ділянках, де будуть проводитися геологічні роботи. Якщо, може, у когось є запитання, давайте ми, напевно, подивимося більш важко. Добре, я буду спросити. Красиво, пані Олена. Коротке запитання. Ой, держслужбовець говорить, що коли ми прийдемо законодавство буде відповідати, це взагалі не плоскость, вопрос вообще. Раз. Второе. Ну, я представлюсь, Валерий Лошиновский, я эколог. Более того, я координатор проекта «Гринвидео», поэтому сотни мероприятий по сланцевому газу разобраны на цитаты, на составляющие. И я скажу честно, вряд ли у кого-то есть столько материала, который может быть подложен под любое слово. К вам простой вопрос. Кто из украинских ученых одобрил применение технологии гидроразрыва в геологических условиях лицензионных площадей? Прямой, простой вопрос. Кто из украинских ученых? Я вам помогу выйти с этого тяжелого положения. Когда выступали иностранцы в Харьковском университете на безусловных симпозиумах, у них все начиналось со слов. Это мое авторское право, но нельзя применять эти материалы. Нонсенсы были во Львове, когда львовские ученые просили, дайте материалы, чтобы мы могли как минимум посмотреть предмет ваших исследований. Это поразительный вопрос. Материалы не дали. Поэтому мы сейчас на территории государства Украины. Вы представляете министерство, которому профильных подразделений много. Вот у меня простой вопрос. Кто из украинских ученых одобрил применение технологии гидроразрыва в геологических условиях лицензионных площадей? Ну, что это значит? Я вам расскажу. А вот это значит, что сейчас в позиции государства 99% политики и 1% науки. Это неправильно, потому что мы сейчас в стенах управления. Міністерство екології. Вопроса нет. Нема одного, бо я з науки, там даже 1% нема. Нет, если выступали ученые, которые... Взялися про проекти, вони так просто не взяли, прийняли рішення. Ви знаєте, що, смотрите, извините, пожалуйста. Вот сегодня неправильная дискуссия, я вам скажу. Сотни круглых столов. Я знаю 45 ученых, уважаемых украинских ученых, которые предупреждают о шагах экологической катастрофы. Сегодня не вопрос успокоения громадности. Сегодня вопрос, чтобы министерство, скажем так, новая власть в новом составе, посмотрела в законном, в полном объеме необходимого закона на те соглашения, которые были подписаны предыдущим режимом Януковича. Только мы с этой стороны будем смотреть на сегодняшнее наше собрание, круглый стол, дискуссию, вы нам должны задавать вопросы, а мы вам будем отвечать. Я вам просто вам сказать, сейчас угода засекречена, и в ней ущемлены интересы государства. Уже выступили десятки юристов, я в том числе скоро сделаю анализ этой угоды, в ней ущемлены интересы государства. Я приведу простой пример. Что такое 65% компенсационная продукция? Дело в том, что Shell ищет все углеводороды и нефть, и в том числе коллекторного типа. И на тех лицензионных площадях, которые она получила, есть нижняя шибелинка, есть разведанные
месторождения углеводородов традиционно. Но как мы можем при добыче этих углеводородов 65% отдавать компенсационное продукты? Вопросы НДС. Государство становится в положении убыточности, потому что предусмотрен в случае экспорта освобождение от НДС. Дальше. Секунду. Я, простите, знаете, что я хочу... Я записываю просто. Я смотрю. В моменте я записываю. Да. Нет, ваше питание мне... Вопрос настолько серьезный, что когда проводили пикет экологи, меня спросили, цель пикета подняться потом в кабинет чиновников экологов и помочь не стать третьей стороной соглашения режим Янукович, Шел и новая влада. Вот в чем вопрос. Я вам могу простой пример привести. Вот материалы комитетских слушаний. Их проводили комитет по экологии, возглавляла Ирина Сех 22 травня 2013 года. Я вам просто прочту решение этих слушаний. О чем мы сейчас говорим? О каких мы, вот вы там сейчас рассказали, какую-то очередную политическую речь. Я вам один абзац прочитаю. Звернутись до кабинета министра України с вимогою призупинити дію ліцензії компанії Shell та Chevron на видобуток газу методом гідрозриву, а також заборонити застосування цього методу поблизу родовищ питної води у сейсмонебезпечних районах, в районах з дефіцитом води, поблизу сейсмічних розломів і на природоохоронних територіях. Сейчас національний парк 40 тисяч гектар Святые Горы входит в лицензионную площадь. Это нонсенс. Ну как не входит? Ну, недавно в Яровой проводили слушания, и глава района Краснолиманского сказал, подождите, у нас половина района, ну, это, знаете, это вопрос такой спорный. Не, ну сейчас пытались спорника можно доследить и дать им видео. Смотрите, вот смотрите, что сейчас происходит. Я в том, что... Ладно, давайте поедем. Давайте, у меня просто будет к вам небольшая просьба. Я понимаю ваше волнение, вы говорите быстро и говорите много и обо всем. Давайте мы немножечко систематизируем наш с вами диалог, поскольку вы затрагиваете вопрос налогообложения, вы затрагиваете вопрос гидроразрыва, который, ну, давайте будем реалистами, который, если и будет применен, то будет применен через 5 лет. Применен уже, к сожалению. А давайте снова вернемся к тому, ну, подождите, я вас не перебивал. Ну, сейчас о чем вы говорите? Что будет применено? Применено. Извините, пожалуйста, я вас не перебивал. Давайте, ну, я вас выслушал. Выслушайте, пожалуйста, меня. Я думаю, это будет правильно с точки зрения депутатки. Ситуация заключается в том, что до применения этой технологии еще должно пройти какое-то время, если я не ошибаюсь. И если вы изучали этот вопрос, вам, наверное, это известно. Давайте мы будем идти по дорожке постепенно. Что будет для этого использовано? Какие шаги будут предприняты для того, чтобы принять решение о целесообразности применения вообще технологии гидроразрыва? И тогда мы с вами, ну, нарисуем какую-то картину. Да, предприятие имеет определенные льготы по налогообложению. Причем не на экспорт продукции, о которой вы говорите, а на импорт оборудования, которое должно будет использовано, должно быть использовано ими в процессе проведения своей деятельности. Я хочу обратить ваше внимание, что в случае, если мы в случае, если мы обложим налогом на добавленную стоимость импорт оборудования, все эти суммы денег потом в будущем лягут в компенсационные затраты, которые точно так же страна должна будет возместить. Так какой смысл нам брать деньги для того, чтобы их отдавать, если можно упростить процедуру инвестору для того, чтобы он вел свою хозяйственную деятельность? Я понимаю вас. Вы смотрите с нами. Вы сейчас спрашиваете или вы отвечаете? Мы за вопрос сейчас. Вот вы сейчас говорите, это вопрос ко мне? Это не вопрос. Мы же в экологии сейчас находимся. И мы же в экономике. Но министерство должно представлять интересы государства в любом случае. Безусловно. С акцентом на экологию. Поэтому угоду подписывать с ущемлением государства, ну, хорошо. Ладно, давайте, еще раз, ну, я тут же отвечу на вашу реплику. Дело в том, что мы на сегодняшний день здесь с вами собрались и имеем договор как наследие того, что было сделано. Мы являемся стороной этого договора, и в первую очередь мы должны выполнять его условия как политически, экономически и финансово. На сегодняшний день ведется работа для того, чтобы улучшить условия и каким-то образом, по крайней мере, ну не то чтобы
самые, скажем так, приятные. Это понятно. Но для того, ну, в первую очередь этот договор подписывался очень долго. Создавался, делался, согласовывался. На это ушло куча времени даже у режима Януковича. На сегодняшний день тоже, наверное, нужно время для того, чтобы ситуацию как-то изменить. Я думаю, я сейчас не занимаюсь полемикой и не ухожу никого в сторону. То есть мы на сегодняшний день имеем ситуацию, когда перед нами на столе лежит юридический документ, который в первую очередь обязана выполнять как одна, так и вторая сторона. Вообще можно ответить на номер, вот смотрите, вы не успели свой колонию. Компания ЖКХ провела гидроразрыв и сообщила, что это супер гидроразрыв, который не проводился еще нигде в Европе. Shell по совместной деятельности по договору, обновленному в 2019 году, уже провела гидроразрыв. Я вам хочу сказать так, просто мы по этой ситуации можем с вами долго разговаривать. Я был на месте, я задавал вопросы по утилизации жидкости. Значит, была скрыта от журналистов маркировка мешков. И на вопрос, вы посмотрите на сайте, на все составляющие, а это у нас коммерческая тайна. Хотя какая коммерческая тайна? Без пропорции, это коммерческая тайна. Почему? Потому что я могу сейчас точно сказать, что идет занижение класса токсичности. А класс токсичности подразумевает разные формы утилизации. Второй, третий увлечен доставки, уводит на специализированные предприятия. Четвертый утилизируется на месте. Это я вам точно скажу, так я занимаюсь запросом серьезно. Поэтому гидроразрывы уже проводятся у нас, раз. Второе. Сейчас в США прецедент. Впервые фермеры выиграли 2,6 миллиона. Суд присудил ущерба ихнему фермерскому хозяйству в связи с ухудшением качества воды. Первый нонсенс. Вот это совершенно свежая информация. Поэтому я хочу что сказать? Тут есть информация? Вся наша информация, она для вас доступна, мы этим занимаемся, чтобы до вас донести сейчас вопрос, чтобы вы обладали, понимаете, когда мы говорим о том, что мы строим ядерный реактор, мы должны понимать, какое, где, как и прочее. И пока это все не будет процедуру пройдено, он не будет построен. Сейчас ситуация с добычей сланцевого газа примерно такая. Мы верим компании Shell. Я хочу сказать так, я ничего не придумаю. Вот есть книжка, называется «Shell шокирует мир». Когда вы прочтете эту книжку, вы неделю спать не будете, я вам скажу честно. Поэтому когда Сапронов на комитетских слушаниях сказал, что к нам пришел безупречный в области экологии инвестор, я вам хочу сказать, что в Rocky Mountain, где у них был завод, это место сейчас признано самым загрязненным местом в мире. Мы говорим о серьезных вещах. Поэтому я хочу сказать, сегодня очень серьезный стержень программы, стержень вопросов. Я вижу и Шеврон, который еще не начал действовать. Я вижу Shell, которая незаконно купила уже для своего персонала территорию в районе Славянска, Медитрополь. Хотя говорят, что они на юзовской площади работу не ведут. Это все вопросы очень серьезные. Я скажу простую вещь. Вот эта вот угода, которая есть, есть такая Шеврона, есть Shell, есть маленькие у нас компании, та же самая ЖКХ и прочее. Они должны пройти полностью процедуру от и до. Все, что не пройдет процедуру от и до, выйдет прецедентом, который наше государство не сможет выиграть. Потому что в конечном счете это будет юрисдикция Голландии, а они очень прокрыты этим вопросом. Я скажу честно, я приглашен выступить на учительном собрании Shell в мае месяце в Голландии. Почему? Меня пригласили друзья земли Голландии, это та компания, то есть та организация, которая запретила в Голландии технологию гидроразрыва в юрисдикции Shell. Вы понимаете, в чем вопрос? Запрещено в юрисдикции Shell применение, потому что там общество другое. Поэтому я что хочу сказать. Сейчас не вопрос, это вредно или не вредно. Применяют, не применяют. Вот как американцы готовились к теме. Вот сланцевый газ Украины, том 2, экологичная нормативно-правовая база. Они все, что у нас в законодательстве, плохого, хорошего, они все это изучили. Вот этот документ, из-за него здесь 17 июля 2012 года был скандал. Потому что встал представитель, то есть американского правительства, и сказал, это внутренний документ, его нельзя показывать никому. Джон Банайн, руководитель Экоправа, сказал, это экологическая составляющая, нельзя прятать его. Поэтому, знаете, сейчас вот мы нормально, у нас пошла ГБС, там давайте на эту очередность. Сейчас не вопрос успокаивать громад. Не вопрос громадности. Да. В
вопрос вам составить перечень пунктов, но тут нет процедуры. Нет процедуры, потому что есть стенограмма, я сам скальпелом. Когда выступал Швайка на 17 января, Игорь Швайка, на сессии Харьковского областного совета, его выключили из прямой трансляции от ОТБ. И только у меня в видео у нас есть то, что он говорил. И митинг был именно свободы тогда, потому и, честно говоря, могу сейчас написать перечень, что не говорили, это все правда. И я вам просто нонсенс скажу. Когда депутат Варченко встал на областном совете и сказал, депутаты не видели соглашения. Чернов ответил, ну у нас нету бумаги, столько распечатать. Уже это заявление говорит о нелегитимности решения. Вы понимаете, о чем речь? Я не хочу сказать, что это было собрание, то есть что это областной совет был внеочередной. Что этот важный вопрос был в разделе Ризны. Мы не говорим о том, что должен был пройти комиссии. Понимаете, уже сейчас в судах это Украины нельзя доказать. Завтра мы столкнемся с проблемами серьезными, все всплывет. И возникнет засекреченная угода, которую в суд принести нельзя. Стуликов, он не приехал, потому что у него ЧП дома, у него вломились в Славянск, у него как активиста там целое дело, не буду сейчас, не имею права это рассказывать. Который 10 судебных заседаний, понимаете, просто отклоняли, не заслушивая. Это уже украинские суды. Поэтому сейчас не вопрос... Сейчас вопрос правильности процедуры. И процедуры этой не было. Скажите, в принципе, ваша особистая позиция и думка. Сама реализация, в принципе, видобутку сланцевого газа, вы ее категорично не поддерживаете? Особисто? Чи вас цікавить вот именно сама процедура, чтобы было законно, правильно? Мы сейчас расскажем, но все очень просто. Вас все сказали, крахмалы вода, пожалуйста. В какой-то провинции Канады сказали, только газовый фрейдинг. Пожалуйста, когда добьетесь рентабельности, пожалуйста. Я вам цитирую слова свободы, которые были говорились 2 октября в Львовском областном совете. Это были специальные слушания, были собраны в областном совете 3 октября в Ивано-Франковске. Мы не против покладов, добычи, никаких полезных ископаемых. При условии гарантии громад, экологической безопасности, интересов громад, интересов государства, и пожалуйста. И вот эти принципы. Ну конечно, экологическая безопасность и громад в том, да. Вот. Поэтому интересы громад, это Виносет дело за рулением, они были усунуты. Они были законодательством усунуты. Поэтому сейчас, знаете, вот, извините, что я немножко так вклинился. Я вам больше скажу, да. Львовский областной совет очень много отстоял. Нет, я про Львовский областной совет вам скажу очень просто. Значит, была сформирована більшість, 66 человек до заседания. Есть заявление народных депутатов по этому поводу. 40 было против, только свобода. Все доводы ученых были не к сведению, но что самое плохое? Все те замечания депутатов о интересах громад, они фактически не попали в угоду Шеврона, потому что она была через неделю заключена. Такая же самая схема была и, в общем-то, что произошло по Донецку? По Донецку есть прямой суд доверенности. Было в Донецке решение Донецкого областного совета еще год назад, в 2011 году было, до подписания с Шилом, где было сказано исключить земли природно-заповедного фонда, лесного, рекреационного. И Стуликов хотел на Шишарского подать на коррупцию, как это он вынес вопрос с погоджением угоды, где вот координаты Юзовской лицензионной площади противоречат предыдущему решению. Оказывается, Шишарский был молодец. Он написал с урахуванием попереднего решения сессии. Ну, конечно, сессия не урахувала, потому что все подняли по две руки. И все. Тут здесь нет закона. И это выйдет. Это дискредитирует не Януковича. Там бесполезно дискредитировать. Там надо просто понять, есть ли в тех деньгах, которые у него нашли, у Ставицкого, тот бонус, который Шел передала Министерству энергетики. Если есть, вопросов нет. Сейчас вопрос, просто можно крест поставить на наших демократических начинаниях в стране, потому что сейчас правительство станет третьей стороной в угоде. Вот в чем вопрос. Вот в чем вопрос. Процедуры не было. Скажите, будь ласка, мы накидывали там ЯМ-2, тогда мы традиционный газ в Украине проект. Пишем по традиционный газ в интернете, мы можем почитать. Вот вы, как представник громадства, как вы считаете, важно завершить
і дізнатися, є, ну, наприклад, поклад інформаційних обсягів, чи його немає? Важливо? Смотрите, у мене там владіння средств ДНО, де зараз там є ліцензійна площадь, Шебелинка добуває. Так от, після сейсморозвідки у людей змінилося, хочу сказати так, не ухудшилось. У одних поменялся уровень, упал, у других поднялся уровень грунтовых вод, изменилось качество. Поэтому сейсморозвідка, я даже вам скажу больше, я немножко об этом больше знаю, потому что в Сибири в свое время закладывали на одну точку 20 тонн взрывчатки. 20 тонн, сейчас одна машина детонирует, а раньше закладывали 20 тонн взрывчатки в советские времена. Охотника подкидывало на 5 метров, за 2 километра он находился от точки взрыва. Я что хочу сказать? Когда мы приехали выступать там в Новомичебилово, это по трассе, это, в общем-то, недалеко от Алисок, они сказали, у нас вода пропала после сейсморазведки. Это люди говорили просто, даже ни о чем не шло разговор еще. Поэтому то, что касается ресурса людей, в том числе питьевой воды, и мы сейчас говорим о очень таком масштабном применении, мы здесь должны, поэтому вопрос не только гидроразрыва, здесь вопрос всей. Я почему сейчас задал, знаете, что сейчас Гарри Химутали задал простой вопрос. Есть ли разрешение громад на любой вид вашей деятельности в рамки реализации Юзовского лицензионного проекта? Ответ. На это не нужно, на это не нужно, на это не надо. Подождите, а где их мировые практики, где громада в основе является? Практик нет. Трешечки не пишут в сторону, я его сторону. Я вам скажу так. Не разумею, что вы сами. Я вам просто... Смотрите, я вам сейчас объясню. Смотрите. Вот я вам простую вещь хочу сказать. Смотрите, Дробышевское лесничество. Я когда занимался расширением парка в Святые Горы, у них очень маленькая площадь заповедная. Я предложил Дробышевское лесничество. А там скважины стратегического назначения с водой. И как же Shell может веровой хотеть планировать гидроразрыв, когда вопросы вот... Я просто рассказал. Нельзя, нельзя. Я одним речем. Одну хвилину. У нас просто, я не зрозумів, регламент до друг. Нам треба, я задав конкретне питання. На це конкретне питання відповіді я не отримав. Ми пізніше. Ні, я вам відповідаю. Я вам відповідаю. Сесть морозвідка. Вредна. Все вредно. Ні, все вредно. Подождите. Ви тут сидимо, це теж... У вас тому, що таку альтернативу в кровному паливу, чи не так? Ну, просто нам треба усвідомити мешу, але менше ступу. Знаєте, що, смотрите, яка ситуація. Теоретично люди можуть дати разрешення на все, що угодно. Только их надо о этих опасностях предупредить. Это должно быть решение громады сведомо. А когда компания Shell наняла менеджера, я ее спросил, на каком основании, Валентина, вы говорите людям о безопасности? Вы специалист по бурению? Нет. Ну, да. Я даже пропоную, чтобы мы ее дали. Все хорошо, потому что нам все. Я прошу, я дещо хочу сказать и надеюсь, что я встигну вкластися и дать іншим слово. Значит, меня зовут Олена Вискун. Я вам роздала матеріали. Значить, серед них ви знайдете, по-перше, записку того, що ми хочемо сказати на цій зустрічі. Ми, я маю на увазі, як Національний екологічний центр України. Ось, значить, там контакти є, аналітичну записку підписала ще одна організація «Зелений фронт» з міста Харків. Значить, там саме ви можете знайти аналітичні документи організації «Друзі землі Європа». Це про запаси сланцевого газу в Америці і про економічну обґрунтованість видобутку сланцевого газу в Європі. Крім того, ви там знайдете лист, який Національний екологічний центр України писав на початку березня, чи то квітня, я не пам'ятаю, березня, в якому ми зверталися до виконуючого обов'язків президента України і до пана Мохника з приводу корупційної складової в угодах, і на яку ми так і не отримали, на цей лист ми так і не отримали жодної реакції. Конкретно, що ви вбачаєте корупційну складову? Ну, це не наша думка, це думка експертів, які аналізували ці угоди. Вони вважають, що введення... Ну, по-перше, як уже зазначив пан Овчиновський, він про це дуже багато, набагато більше, ніж я можу розказати докладніше, що не враховані інтереси держави. Не враховані. Це по-перше. А по-друге, не враховані інтереси місцевих громад. І по-третє, прокладка СП «Геосервіс» слугувала дуже прозорій корупційній схемі. Тобто 10% йшло невідомій маленькій фірмі, яка раптом чомусь стала... Я вам одразу дам відповідь. По-перше, двох питаннях – це питання дискусійні. Тому що є позиція. Я вам просто прокоментую. По третьому питанню, ми активно, ми, включаючи Кабінет міністрів, в тому числі... Можливо, відповідь. Я вам зараз даю відповідь, щоб ви почули. Є відповідне доручення, встановлюючи терміни, щоб вивести
ці компанії взагалі з складу згоди. І над цим питанням активно працюється. Є певна процедура. Нами вже дане відповідне доручення, щоб провести загальні збори акціонерів цих двох компаній. Щоб подальшим, згідно процедури, це потрібно на цю процедуру 2 місяці. Щоб потім прийняти відповідні рішення, проводити ці компанії. Це питання актуальне, над цим працюється, є доручення, і воно розглядалося навіть прем'єр-міністр, якщо не помиляюсь, на цій нараді, яка відбувалася по Володимиру. З питань розподілу компаній на сьогоднішній день ведеться в кабінеті міністрів окрема конкретна робота щодо позбавлення СПК-агросервісу. Взагалі, можливості будь-якого впливу на чи реалізацію угоди про розподіл водозаводів як однієї, так і другої, або на участь в розподілу прибутків. Якщо це достовірна інформація, і як посадова особа я відповідальна зараз вам про це. Я зрозуміла. Це з одного боку приємно чути, але з іншого боку, насправді ця фірма прокладка з нашої точки зору це найменша проблема, тому що саме вона призвела до підписання цієї угоди, як я сказала, яка є невигідною ні для України, ні для народу України, ні для місцевих громад. З нашої точки зору це абсолютно не дискусійне питання, і я зараз обґрунтую свою точку зору. Я завжди хотіла взагалі-то, не те, щоб підняти питання, а взагалі наголосити на тому, що ми зараз сидимо в приміщенні Міністерства охорони довкілля. Тобто, але з якогось моменту, з того моменту, як прийшов пан Ставицький, у нас чомусь це стало Міністерство природних ресурсів. Так не має бути, у нас є для цього Міністерство енергетики. Задача цього міністерства не в тому, щоб забезпечити енергетичну безпеку країни, а в тому, щоб зробити так, щоб це було безпечно з екологічної точки зору. І в мене таке враження, що, я перепрошую, я не знаю, ми побачимо, як себе проявить поточний пан міністр і наступні, але таке враження, що вони просто забули, що вона має охороняти природу, не видобувати нафту. Я перепрошую, що ми такі можливі. То є громадське, щоб не забувати міністр, який... Тобто я хочу наголосити, що задача міністерства не в тому, щоб зробити так, щоб видобувати сланцевий газ. Задача міністерства в тому, щоб... Не травити людей. Щоб не травити людей, дякую. Так, далі. Я хотіла зупинитися. Я вас трошечки уточню. Задачі міністерства прописані в положенні про міністерство. І в першу чергу найперше завдання цього міністерства – дотримуватись норм закону і діяти в тих рамках, які законом йому надано. І давайте відштовхуватись від цього. Я впевнена, що ви краще знаєте це положення, ніж я. Просто я говорю про те, що це міністерство природи, а не міністерство енергетики. Я хотіла далі. Потім. Значить, ви нам розказали про те, що закони треба підганяти під світові практики. Справа в тому, що українські закони, з нашої точки зору, не погані закони. І світова практика свідчить про те, що коли промисловість приходить і хоче щось таке робити нове, вона зазвичай хоче підігнати закони так, щоб їй це дозволили. А зазвичай закони вони для того існують, щоб обмежувати можливі шкідливі практики. То це не треба законодавство підганяти під ці практики. Це треба навпаки, щоб практики вписувалися в наші закони, які нас захищають. Потім, на щастя, я доволі добре знаю, як це відбувається в Америці. У мене була нагода ознайомитися з цим, тож я знаю, про що кажу. Значить, про те, що в Штатах законодавство активно приводиться до гармонізації, там все прекрасно регулюється. Це неправда, вибачте, будь ласка. Тому що насправді в США якраз все дуже погано. В США насправді зі сланцевим газом вони навіть не роблять дуже сильної різниці. Навіть розмовляють з держслужбовцями, вони навіть не дуже сильно знають, а чим сланцевий газ відрізняється від іншого типу газу. Да нічим насправді. Вони просто застосовують якусь іншу технологію. Вона така нова, що ми навіть не придумали, як це регулювати. Насправді, самі люди з міністерств кажуть про те, що технологія обганяє розвиток законодавства американського на декілька років. І коли я розмовляю з людьми з Держдепу, я кажу, скажіть, будь ласка, як же так? Ось ви самі не знаєте, що це по толку, як цю промисловість регулювати, і ви так активно експортуєте її до нас, в країну. Вони кажуть, ми особливо не експортуємо, це ви самі до нас прийшли, як хочете, так і розбирайтеся з цим. Тобто розказувати про те, що в Америці це все класно регулюється, не можна, тому що воно насправді не регулюється. Тому що кожен штат встановлює свої правила. Наприклад, дуже мені подобається цей приклад того, як все взагалі регулювання відбувається. Токсичні відходи, які продукується промисловість, вони мають якось перероблятися. І це дорого зроблять в одному штаті, ну що вони тоді роблять? Вони тоді переводять їх в той штат, де вони прирівнюються до побутових відходів і просто звалюють їх на звалище. Ось це приклад того, як це там регулюється. Люди можуть прокинутися одного прекрасного дня, застройка жила,
у них посередині села стоїть вишка. І проводиться гідророзрив. Шум, там вібрація, викиди. Вони нічого не можуть зробити. Бо роздільне володіння на землю. Вони володіють лише домами, все, що під землею, на траву володіє власник цього житлового комплексу, а він продав ці права видобувні компанії. І все, ніхто нічого не може довести. Пан Валерій сказав, що ось недавно було присуджено 2,6 мільйона доларів фермерам в штаті Колорадо. Насправді вони подавали позов на 66 мільйонів доларів, тому що їхня власність, їхнє ранчо, все, що у них там було, було пошкоджено набагато сильніше. Значить, і позов не позадовольнили тільки тому, що суд визнав, що компанія не діяла зі злим умислом. Якби це був, вони визнали ще злий умислом, то компанія присудила. Здається, Атлас компанія. Значить, компанію присудили 66 мільйонів доларів. Це про те, як це регулюється в Америці. Потім, значить, ви питали, чи ця технологія взагалі прийнята. Я хочу почати з того, що будь-яке видобування вуглеводів, нафти, газу, будь-чого, воно брудне. Тобто у цьому немає ніяких питань. Як коли ми спитаємо, на нафтовому родовищі буде гарна екологія? Ні, звісно, не буде. Чому? Тому що обладнання псується, є погодні умови, людські похибки, халатне ставлення. Тобто все, що хочеш, може відбутися. Так от, видобування сланцевого газу – це таке саме видобування вуглеводів. Таке саме, абсолютно, немає ніяких виключень. Єдине, що у нас було, якщо це було традиційне родовище, забруднення сконцентроване в одній точці, а далі ми просто по трубопроводах доволі чисто все це розповсюджуємо. А тепер у нас для того, щоб видобути цей нещасний сланцевий газ, треба буде пробурити в шахматному порядку, поставити вишки усюди, і так само на кожній бурові, на кожній будуть відбуватися такі самі аварії, такі самі поломки обладнання. Все те саме, тільки розповсюджене по величезній площі. Про прийнятність технології. Як вже було сказано, вже багато-багато разів про воду. Значить, компанії розказують про те, що вода не буде забруднюватися. Вода буде забруднюватися. Є таке нафтогазова сервісна компанія «Шлюберже». Ви його такі прекрасно знаєте. Так от, у них є такий, профільний журнал. Ось, і там було написано дані, що 6% свердловин починають протікати протягом першого року експлуатації, а 50% свердловин починають текти протягом наступних 15 років експлуатації. А ми очікуємо, що всі ці свердловини для нафтового газу будуть герметичні скільки років? Сотні? Вони настільки не розраховані. Значить, я, звісно, не технолог, я, звісно, не бурильщик, я, звісно, всього цього не знаю, але для того, щоб розумітися на цьому, мені довелося поговорити з багатьма людьми, прочитати багато літератури. Так от, діаметр свердловин – це 10 сантиметрів, так? Там має бути цементна обсадка. Як ви думаєте, якої товщини? Хто знає? Сантиметр, може півтора. І оця цементна обсадка має витримувати всі коливання ґрунту, які взагалі можуть відбутися в будь-який момент. А ґрунт – це ж не це щось стабільне, воно може в будь-який момент зсунутися. Крім того, ви собі уявляєте, зробили дірку, зацементували, і ось ця земляна стінка і ця цементна обсадка, вони мають прилягати одна до одної герметично взагалі, просто, тобто без жодного зазору, навіть там мікронного. Це для чого? Для того, що коли буде пробурено до самого низу, до газу, проведено гідророзрив, газ почне виходити з цих тріщин і йти вверх по колоні. Добре. Але якщо будуть зазори між обсадкою і земляними стінками, газ буде підніматися також і поза межами цієї колони. І буде насичувати водоносні шари. І тож всі розповіді компанії про те, що там три шари обсадки, і сталева, і така, і сяка, і та, і десята, це все не застрахує того, що водоносні шари рано чи пізно будуть насичені і металом, і всі поверхневі, і ґрунтові води рано чи пізно будуть забруднені всім, чим вони застосовані. Я ж кажу, я хочу повернутися знову. При традиційному видобуванні це проблема лише одного окремого села. При нетрадиційному видобуванні це проблема цілого регіону. Крім того, вибачте, що займаю стільки часу, але дуже хочеться розказати. Значить, крім того, фрекінгова рідина, притча в язицях. Справа в тому, що всі прекрасно знають, всі вже 100 разів це чули, але я повторю. До 15 тисяч кубічних метрів води на один гідророзрив. Це 15 тисяч тонн води. Їх закачали і, скажімо, приблизно половина повернулася. І ця приблизно половина – це категорія
вони четвертого закінчують сюди. Четверте. Тобто їх треба якось переробити. Тобто це, скажімо, 10 тисяч тонн води треба переробити якось. А як же їх переробити? Справа в тому, що наразі, в Америці принаймні, я їхала туди для того, щоб подивитися, як вони це питання вирішують. Так от, вони ніяк не вирішують. Єдиний спосіб зараз утилізувати фрекінгову рідину, яку вони там застосовують, закачуючи порожні свердловини з-під нафти і газу. У них просто багато, вони набурили свого часу, дуже багато. В принципі, це як це короткочасове рішення, можливо, і ми прислужилися. Але проблема в тому, що у них почалися землетруси. Геологічна служба США, це державний такий інститут, вона офіційно підтвердила зв'язок між підвищенням рівню землетрусів і закачуванням фрекінгової рідини під землю. Є різні теорії, чому це відбувається, але в основному це теж через те, що ця рідина містить багато хімікатів, які можуть змастити природні тріщини, може відбутися зісковзування, і це може привести до наведеної сесії. В штаті Арканзас ввели річний мораторій на впорскування рідини під землю через підвищений рівень сейсміки. Тобто це вже доведений факт. Потім доведений факт, що ця рідина починає мігрувати. І навіть набагато швидше, ніж про це розказує промисловість. Я не знаю, не хочу вас повідомляти, але я просто хочу сказати, що ця рідина ось так просто нікуди не дінеться. І якщо промисловість каже, що ми її будемо використовувати повторно. Ну, дуже добре, ви очистили частково і повторно використали. А куди поділи залишки? Це все одно десятки тонн, сотні тонн води. Можна чуть перевірити? Тому що поки не вважається українськими вченими, що очистити невозможно. Точніше, це дуже дорого. Я вам просто, от, як спеціаліст, вам зараз скажу. Дело в том, что гидрорыв – это многоступенчатый вопрос, ну, процесс. Разрывает непосредственно пласт, гель. Для чего? Чтобы пропад не собирался, чтобы он равномерно распределялся. Так вот, чтобы гель потом превратить в жидкость, она могла подняться наверх, есть такое понятие брекер. Это отдельная группа химии, о которой вообще у нас еще не шли даже разговоры. Это отдельная группа химии, в том числе с засекреченного состава. Так вот, после брекера этот гель, который сделан на основании УАА, правильно, он выходит вся эта в виде жидкости наверх. Что это значит? Это значит, эта жидкость больше гелем стать не может. Все. Это в том числе хорошо этот вопрос рассказывала химик Цигулева, которая мама 86. Она просто говорит, невозможно это очистить. Поэтому действительно единственная форма утилизации это инжектирование. Или как у нас сейчас Shell какой-то, я честно не знаю, как они это могут сказать, мы подготовим полигоны для твердых отходов, их подготовим для принятия жидких отходов. Я честно говоря, это вообще не могу понять. Тут есть куча обмана, есть дезинформации. Просто я хочу честно сказать, что чиновники поколения сегодняшнего не стали заложниками. И я еще раз дополню вот Алены. Дело в том, что в Америке сейчас это слова Евгения Александровича Яковлева. Это РНБО Украины. И он делал доклад Януковичу. Ему задавали вопрос в Донецке. Писали вы, да, Янукович ничего. Что он говорит? По поручению Обамы около 150 тысяч скважин для контроля подземных вод бурится в Америке в связи с массовыми обращениями населения в связи с ухудшением качества подземных вод. Это, понимаете, это Евгений Яковлев. Поэтому я почему удивляюсь, что сегодня, например, нету там ученых, например, все говорят о том, что Академии наук должна поставлена задача по изучению технологий, по каким-то заключениям, на основании чего министерство должно действовать. Поэтому мы очень серьезным вопросом, извините, что. Да, я вже недовго, я закінчу. Значить, крім того, що цю рідину неможливо очистити, вона крім хімікатів містить в собі важкі метали і радіонукліди. В Англії такі відходи прирівнюються за класом до рідких радіоактивних відходів. Як Україна впорається зі своїм відпрацьованим ядерним паливом? Та ми досі не придумали, що з ним робити. Досі в Чорнобильській зоні там щось вони будують, то не таке побудують, то ще щось. А тут ми збираємося продукувати такого самого класу токсичності відходи і навіть не вибили з інвесторів пропозиції, як взагалі з цим ладнати. І я хотіла додати також про, власне кажучи, як же воно впливає на здоров'я. Значить, я готова надати навіть з перекладом вижимок найновіші медичні дослідження, які були проведені в Америці. Значить, в штаті Колорадо, в штаті дуже багато бурить, крім Техасу, Пенсильванії, Огайо. Були проведені дослідження, були взяті проби води біля тих регіонів, де ведеться видобування сланцевого газу, а потім проведені статистичні медичні вибірки. І було з'ясовано, що там, де проживають люди біля цих територій, підвищується в рази ризик вроджених вад розвитку у дітей, невиношування і проблеми з гормональною системою у людей. Тобто це проявляється, звісно, не вперше. Дуже люблять казати, ну
у когось знаходять рак, то можливо це і не пов'яжуть з тим, що там стоїть борова. А коли народжується дитина з вадами розвитку, то це знову ж таки ніхто не хоче пов'язувати з тим, що видобувається природний газ. Крім того, я хотіла зазначити про динамічний, як це було сказано, динамічний розвиток економіки в регіонах. Для обслуговування однієї свердлової несланцевого газу необхідно до 2000 візитів важкої техніки, 2000 вантажів. Ви можете собі уявити, наприклад, Карпати, маленьке село, десь там на полонині стоїть ця вишка, і до неї їздять 2000 вантажів, 35-40 тонн кожен. Це раз. А крім того, це тільки одна свердловина. Буровий майданчик, який займає там декілька га, на ньому може стояти до 6 таких свердловин. І на кожну з них треба 2000 візитів вантажів. Можливо, ті, хто будуть обслуговувати ці вантажики, і будуть динамічно економічно розвиватися. Принаймні в Америці динамічного економічного розвитку не видно. Так само, як не видно і приросту робочих місць, розвитку місцевої економіки. Всі тільки жаліються на те, що... Тому що, я знову ж таки, може, не трошки непослідовна. Чому це не приводить до економічного розвитку? Тому що технологія дуже складна, тому що спеціалістів навіть в Америці не так вже і багато. Що відбувається? Собі село, в якому знайшли поклади сланцевого газу, приїхали люди з Техасу, привезли своїх працівників, привезли свою техніку, привезли свій пісок, пробурили, пожили там кілька, скажімо, років, підняли до небес всі ціни, щоб місцеві собі не могли це дозволити, і поїхали далі. Ось і весь економічний розвиток регіону. Там поставили кілька цих кранів і все. Ось і всі вигоди для місцевих. Якщо ваша ласка, я ще скажу два слова про ціну на сланцевий газ. Вам це цікаво? Тому що вважається, що сланцевий газ буде дешевим, і тому це буде нашим кроком до енергетичної незалежності. Називайте 700 доларів. Так, да? І це не моя думка, це думка експертів, яких опитали в Європі. І вони кажуть, що саме за такої ціни видобуток сланцевого газу буде беззбитковим в Європі. Або навіть економічно прибутковим. Чому є низька ціна на сланцевий газ в Америці? Тому що ця ціна за 60 доларів за 1000 кубічних метрів, вона, в принципі, гіпнотизує і дає враження, що можна такого досягти і у нас. Якщо ви не проти, я можу сказати про це кілька слів. В Америці існує дуже довга історія видобування нафти і газу. Існує, як я вже сказала, техніка, технологія, фахівці. Крім того, тобто уже на це не треба видатків. Ціна на газ складається не тільки з самого процесу качання, вона складається саме з цих елементів. Крім того, для того, щоб пробурити, треба вишка, а для того, щоб транспортувати, треба інфраструктура. Це трубопроводи. Трубопроводи у них прокладені по всіх штатах в такій кількості, яка нам не снилася, і це теж частина ціни газу. Чому ж в Америці така низька ціна? Тому що із самого початку історично так склалося, що Америка була заточена на нафту. Тому що вони свій газ дуже швидко викачали, і у них почалася нафтова ера. Вони ж імпортують нафту і ведуть всі війни саме за те, щоб добувати доступ до нафти. У них немає такого споживання газу, як у нас. У них навіть там, у нас, наприклад, 40% машин на газу, а у них лише 5%. І у них просто немає куди цей газ збувати. І тут вони почали качати цей сланцевий газ. Наскільки цього сланцевого газу вистачить, можна почитати. І буває, що було. Але питання в тому, що вони дуже швидко наситили ринок. І ринок все перестав приймати. А якщо у чогось є перевироблення, то його неможливо продати за тою ціною, яку ти хочеш, а тільки ту, за яку у нього дають. Він став дешевим. Чому не почати експортувати? Тому що в Америці існує заборона на експорт енергоносіїв, яка теж склалася історично. Вони експортують лише в декілька країн, з якими у них є певні прямі угоди. Значить, зараз у них йде активне лобіювання будівництва LNG-терміналів, тобто терміналів з природного скрапленого газу. Значить, для того, що поки що на даний момент дан лише 7 таких дозволів на такі термінали. Це означає, що спочатку треба побудувати ці термінали, знайти інвесторів, мільярди доларів інвестицій, знайти танкери, у нас обладнати такі термінали, тільки тоді вони можуть могли його до нас привезти. Тобто ці розмови про те, що американський газ нас врятує, це все, чесно кажучи, просто фантазія. Так, це для того, щоб пояснити, чого вони не експортують. І згідно думок деяких аналітиків економічних, сланцевий бум в Америці дуже скоро закінчиться, і ціни прийдуть у відповідність з економічними законами ринку. Тобто кінець кінцем або вони почнуть експортувати, і він стане неймовірно.
яка тоді доцільність, якщо вони представляються? Добре. Значить, завідомо збитковий бізнес. Ми сьогодні так. Значить, компанія, цікаво, що ви спитали, але Пітер Козир, який був головним директором Shell? Значить, який був CEO, це Chief Executive Officer Shell в Америці, підрозділу Shell в Америці, він сказав, що компанія дуже сильно прогоріла на сланцевому бізнесі в Америці. Вони понесли скільки там мільярдів збитків? 20 мільярдів, це теж ми цифри, яка пам'ятала. Значить, 20 мільярдів доларів збитків. І вони сказали, що ми поставили не на те. Значить, питання, чому вони прийшли сюди і що їм тут треба? Знову ж таки, думка не моя, а експертів. Як і кожна компанія, що продає свої, що чиї акції котируються на біржі, вона має, особливо видобувна компанія, вона має чимось підтверджувати, що її є ще де бурити. Якість цих запасів, цих родовищ, які вона заявляє, ніким не перевіряється. Компанії достатньо заявити, що у нас є таке-то родовище, де ми будемо проводити якісь операції, і в майбутньому нам буде що бурити. Я особисто згодна з цією точкою зору, що виглядає так, що просто компаніям треба, щоб акції були чимось підтверджені. І угоди з Україною дуже гарний ексасет. Ще коментар маленький, якраз в цій книжці, про яку пан Валерій розказував, є приклад про компанію Shell, що в неї були скандали з тим, що вона не має достатньої кількості підтверджених родовищ. І це от якраз дуже-дуже схоже ця гіпотеза на... Можна ще очень важный вопрос. По поводу независимости, опять, я ссылаюсь на слушания. Вот материалы до слуханий комитетских, это вот тут просто случка. Тому основной аргумент на користь добывания надрадиційного газу щодо того, що він принесе енергетичну незалежність України, є необґрунтованим. Все. Ну вот, это уже итоговое, это необґрунтованное. Это мы можем вам много говорить. Я другое хочу сказать. Вопросы экологические очень серьезные. Приведу простой пример. У нас монолог получается. Да. Мы вас почули, дивіться. Ви хочете взяти, я пропочую цю комісію, пожалуйста. Вислухаємо. Якщо є ще бажаючі виступити, якщо такої нема бажання виступити додатково, ми ще послухаємо вас з задоволенням. Якщо нічого немає заперечення. Бо в нас є ще монолог. Ми з вами, мабуть, додатково заплануємо зустріч особисто з вами, щоб не тратити час всіх присутніх, поспілкуємося, тому що це важливо, це цікаво. І інформацію, звичайно, ми готові сприймати і слухати. Тобто, вже буде рішення прийматися, це вже інше питання, але те, що послухати вас цікаво, актуально, без питань. Оці всі речі, я хотів би подивитися, взяти вас, подивитися, вже потім додатково, якщо буде якісь питання. 20 секунд, можна? 20 секунд, давайте. Мене дуже хвилює один питання. Я думаю, що Chevron нігде не означають толуол, бензол, нігде. И тем не менее, бензол того почти везде он фигурирует как канцерогены, которые обязательно присутствуют во фрекеновой жидкости. И вот меня очень тревожило выступление Харкевича, это, по-моему, Цельгова, гидрогеолог, по-моему, доктор наук. Он сказал, что добыча сланцевого газа невозможна без растворения керогена в бензоле того. Я это сопоставил со скандалом в Германии, потому что в Германии применяли трубы пластмассовые для перекачки жидкости, и оказалось, что они по инструкции не были предусмотрены для бензола толуола, который проходил насквозь, они не защищали. 17 июля 2012 года здесь компания Shell объявила, что буровые будут соединены пластмассовыми трубами. Я просто хочу какую вещь хочу сказать. Честно, вот для министерства не початый край работы, но опасность над громадами нависла реально серьезно. Я вам приведу пример, эти машины. Я не представляю, например, Славянский, то есть Светогорске, пробку из больших грузовиков на перекрестке. Ну, честно скажу, надо спросить у громады, они хотят такого розвитка региона, они не хотят. Мы тоже зараз не представляем там такую группу. Ну почему? Вы когда там были? В Славянске? Да. Это было с Ленами. Но это было 2 дня назад. И знаю на стороне людей, поэтому вы из Киева, а там люди, понимаете, люди покупают там, вы думаете, в Донбассе, это рекреационный регион, который просто уже люди из Донбасса просто отдыхают, это надо понимать. Поэтому, может быть, для тайги, например, это там для Красноярска не является ценностью этот уголок природы. А для этого региона это реально ценность. Поэтому, когда мы хотим им развиток за счет машин, за счет насосных станций, факелов, которые там насколько-то буровых будут стоять. Мариуполь. Да. И другое простое управление экологией. Вы должны посчитать. Мы берем 10 миллиардов кубов. Мы берем 2 миллиарда скважины.
сколько мы должны пробурить скважин, чтобы получить 10 миллиардов километров, независимо от того, как размотают, и сколько на это нужно воды. И данный представитель компании Shell сказал, что только на бурение нужно 3000 кубометров на проходку километра. Мы даже гидроразрыва не даем. Только на проходку. Потому что они бурят на 4, выходят на горизонт 4. И они рассказали, что мы на Беляевской, то есть на Новомичибиловском, мы не пробурили, мы возим воду с Беляевской. Ну вы меня извините, они с Беляевской берут воду с глубины 132 метра. Это горизонт питьевых вод того региона, где нехватка воды, понимаете? Но это вопросы очень серьезные. Извините, что сейчас все, время закончим. У мене короткий виступ дуже. Мене звуть Юрій Сиренко, я заступник голови Національного екологічного центру України. Я зараз формулюю на словах, але ми вийшли вам офіційний заклик. Ми просимо, щоб міністерство оприлюднило повні проекти, скільки свердловин планується, ну, на ці 5 років для розвідки, скільки свердловин, на яких площах. І обов'язково, щоб була оприлюднена оцінка впливу на навколишнє середовище, щоб можна було це обговорити з українськими науковцями. Ви нам вже направили цей запит? Ні, не направили. Я вас просто озвучую, що ми такий запит днями вам направимо. Скоро науковців не буде. Яков я вас к этому заучу, щоб він работал над этим по гидрогеологах Евгений Александрович. И он впервые озвучил цифру в 140 тысяч скважин. Эта цифра уже озвучена была, цифра 12-12-12 года. Евгений Яковлевич, чтобы добыть этот объем газа, нужно 140 тысяч пробурить скважин. И он привел пример, что на Украине за все время газа нефтедобычи пробурено 30 тысяч скважин. Ну там по одним данным диагнозы, по другим 30. Это зависит от того, сколько будет газа, какие будут дебиты газа. А це неможливо. Знаете, что я привел слова главного гидрогеолога страны Евгения Александровича Яковлева, у которого это было предметом научных исследований. Я, короче, я себя никогда не назвал ученым, хотя два года только читаю про Сланцева. Но я свои слова подтверждаю выступлением ученых. И хочу, чтобы они работали на управление, потому что вопрос, например, если вы между собой можете дискутировать в іншій місці, тратите час. Я хочу почути всі. Ви собі дискутуйте, збирайтеся, робіть що завгодно. Зараз ми вислуховуємо вас і думаємо, що робити далі. Тобто приймаємо якісь певні рішення, проводимо додаткові якісь зустрічі, консультації. Поки ви заслухаєте, а далі вже будемо розуміти, що робити. Хто ще хоче виступити? В принципі, вже пропозиції більше немає. Можна ще маленький коментар. Так. Пані, я не знаю хто, ви так за енергетичну незалежність. Справа в тому, що для енергетичної залежності набагато ефективніше, економічно займатися енергозбереженням і не споживати стільки газу, скільки ми його споживаємо. І це... Ні, ну це безумовно, те, що ви праві, це ну, тобто, в першу чергу треба звернути увагу на це, а не, розумієте, все-таки от, чим далі, тим більше все-таки оця от гіпотеза, яку пані Олена сказала, що цим компаніям просто треба для піару, для галочки мати обсяги, великі площі, на яких вони ведуть розвідку, начебто для майбутніх, для майбутнього видобутку. Але і з-за цього у них росте ціна на акції, або не падає ціна на акції, розумієте? І виходить так, що вони частину цього прибутку вкладають в якісь роботи в Україні, а фактично це плюндрування вийде української землі як пшик. Додати хотіла про дебет свердловин. Це насправді дуже цікаве питання, тому що з нетрадиційним газом все доволі нетрадиційно. Значить, кожна свердловина, яка дає певний дебет, який є економічно обґрунтованим, якщо його починають збирати, а не спалювати у факелі, а це теж стається іноді, що бурять, а там тільки для факела вистачає. Значить, ця свердловина видає 80% свого дебету за перші 6 місяців. І наступні 20 вона може видавати там протягом наступних там, кількох років. Значить, уявіть собі, що ви бурите свердловину, проводите гідророзвиток, перемішуєте всі шари води, землі, все, що тільки можна, відбуваються аварії, відбувається весь комплекс, все, що може відбутися на буровій,
для того, щоб вона видавала дебет перші 6 місяців. Крім того, навіть на родовищі Бакін, яке є родовищем сланцевого газу в Америці, дуже багатим, тільки кожна восьма свердловина взагалі газоносна. Тобто треба провести гідророзвиток. На 7 свердловинах і тільки на 8 буде якийсь дебет, який вичерпається за 6 місяців. Цифри про те, що дебет видається тільки перші там кілька місяців, вони підтверджені, це загальна стандартна практика в Америці. Тобто ці цифри там теж є. Для того, щоб підтримувати економічно обґрунтований рівень видобутку, треба бурити і бурити і бурити постійно. Тобто це така бігова дорожка. Бігова дорожка, і багато компаній в Америці, особливо дрібних, вже з цієї дорожки злетіли. Тобто я не про те переживаю, що хтось банкрутує. Я переживаю про те, що зараз покладається великі економічні надії на те, що його буде багато, що він буде дешевий, що він буде доступний. Починаючи з того, що він не буде ні дешевим, ні його невідомо скільки буде, ні на те, що він буде доступний, ні невідомо, як його будуть ділити з інвесторами. Тобто кількість газу, який кінець кінцем у нас отримається, вона, можливо, і не виправдає всього того, всієї тієї шкоди, яку обов'язково вся ця діяльність причинить місцевості, де це буде відбуватися. І питання не в тому, відбудеться забруднення води чи ні. Питання в тому, коли і в якій ступені тяжкості. А можна невеличкий таку ремарку зробити? Мене звати Оксана Волос-Потемків, Центр екологічного консалтингу аудиту. Я мала певне відношення до певних розробок по сланцевому газу, мається на увазі по екологічній частині. Але з точки зору, розумієте, даної ситуації, оскільки Міністерство екології декларує свою відповідність європейським традиціям, європейським спрямуванням, я вважаю, що було б надзвичайно правильно зробити, як сказав мій колега з Національного екологічного центру, і задекларувати, що ми переходимо на такі рамки. Що передбачають такі рамки у відповідності до міжнародних європейських стандартів? Тобто не треба винаходити щось надзвичайне. Є вимоги Європейського банку реконструкції розвитку, наприклад, для будь-якого комерційного проєкту. Робиться спочатку кілька речей для кожного комерційного проєкту. Проводиться фонові дослідження, так званий baseline study, тобто оцінюється сучасний стан території. І такі дослідження проводять всі комерційні структури для великих проєктів. Після того готується оцінка впливу на поточне середовище, як для розвідки, так і для повного проєкту. Після цього, що повинно бути оприлюднено громадськості. Крім того, готується так званий план залучення громадськості, який, відповідно до європейських практик, проходить дві стадії обговорення. Крім того, проводиться план екологічних соціальних дій для мінімізації ризиків, який так само обговорює громадськість. Тобто, я думаю, що надзвичайно, і крім того, ще передбачаються такі речі, як у випадку ускладнення ситуації, яке може передбачати переселення людей, повинно так само в розмовах з інвестором, з комерційними структурами, так само ці аспекти розглянути і включити. Тобто це у відповідності знову так звані стандарти діяльності Європейського банку чи міжнародної фінансової корпорації. Тобто це міжнародні стандарти. І якщо ми просто задекларуємо в розмові, в комунікації з міжнародними компаніями нашу відповідність і наше бажання працювати за європейськими стандартами, що передбачає, по-перше, оці всі документи, оприлюднення, процес оприлюднення, і крім того, ще певну мінімізацію ризиків, яка стосується, переселення людей, питання так званих подання скарг, пропозицій, щоб воно обов'язково існувало, питання страхування, екологічного, соціального страхування. Тобто такі елементи обов'язково треба включати, коли ведеться переговори з комерційними структурами. Тобто це така невеличка ремарка. Ну, знову таки, можна додати, допустимо, забезпечення водою, якщо буде погіршення питної води. Тобто, наприклад, соціальні зобов'язання. Соціальні зобов'язання. Дякую. Зрозуміло. Так, я думаю, що на першому етапі, для першої зустрічі ми досить вільно працювали, обговорювали. В принципі, ми вас почули, це саме важливо. Далі вже нам потрібно виробити якусь все-таки координатор. Я думаю, що, можливо, це ПЛНБТВ, у нас є контактні телефони, щоб ми подальше вже могли зв'язуватися і приймати якісь рішення. І з вами теж, так. Давайте через і головне, що
чули, є ще багато людей, які є спеціалістами, екологи, фахівці і професіонали геології. Зрозуміло, ми вислухали вас, вашу думку, вашу позицію, то, що ви маєте певний досвід. Подалі напрацьовані. Подальше ми вже залучимо тих фахівців, скажімо так, кого ми знаємо, кого ми авторитетний, ми почнемо далі дискутувати, думати, що робити подальше. Хотілося б мати вашу електронну адресу, для того, щоб посилати деякі матеріали. Електронна адреса дипломатична. Тому що вона в мене є, але фізично навіть час. Давайте я уточню. Ви звертайтесь з помічником. На сайті міністерства є електронна адреса міністерства, якщо вона дійшла не повністю. Краще людина, яка займається саме цим питанням. Добре, у мене є телефон помічника. А у вас є Сергій? Роман. Сергій Роман. Ви ж хочете мій контакт? Ну, на сайті є інформація для мене, наприклад, або через приймальню помічник Сергій, ми зможемо визначити адресу і ви зможете направити. Добре, я приймальню телефон. Все, дякую.